ми знаходимося у фактично у це славна Лубенська земля, де пуповина української державності, сильної країни. І дуже важливо, що саме сьогодні, в День Конституції, ми знаходимося тут. Бо звідси 100 років тому пішла українська державність. Тут Микола Міхновський в садибі Шемета писав свою працю «Самостійна Україна». Тут вперше на Лубенщині, вперше в Російській імперії україномовна газета «Хлібороб» вийшла. Тут проводився в 18-му році з'їзд хліборобів, який гетьмана Скоропадського фактично благословив на владу. Тобто отута пуповина сильної незалежної країни. І сьогодні в День Конституції я вважаю за необхідне зробити заяву. Не повинно бути в країні, коли кажуть, яка форма правління. Парламентсько-президентська, президентсько-парламентська. Це всі міняні дитя без лазу. Повинна бути, на наше переконання, тверда президентська влада. Жорстка вертикаль влади. Немає сильної влади, немає сильної країни. А значить, не буде сильної економіки. Тому я виступаю за те, щоб була відновлена, і коли на президентських виборах переможемо, так і зробимо. Відновимо вертикаль влади сильну. Ніяких там бардаку й хаосу, які сьогодні є. Треба наводити в країні порядок. Це може зробити тільки сильна влада. Сильний президент із сильними повноваженнями. Ми запропонуємо ліквідувати посаду прем'єр-міністра, тому що сьогодні перетягування канату, всі міняні дитя без лаза. Президент, парламент, уряд між собою воюють. Борються за повноваження і за гроші. Замість того, щоб боротися за людей, за робочі місця, за зарплати, за достойне життя для наших дітей, за відновлення миру. Тому жорстка вертикаль влади, сильний президент, ліквідація посади прем'єр-міністра, президент, глава уряду, який формує уряд, парламент із сильними контрольними повноваженнями. Закон про імпічмент президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради, максимум 250, обмеження не більше, ніж 2 терміни перебування в депутатах, запровадження механізму відкликання депутатів, щоб коли перед виборами дурять, після виборів можна було відкликати, скорочення чисельності міністрів, максимум 10, а не створюють кожна політична сила під себе по 5, по 20 міністерств. Створює, щоб робити корупційні кормушки і збирати гроші на вибори. Отака структура, коли президент, глава виконавчої влади, несе повну відповідальність за стан справ в країні, має усі повноваження, але й максимальну відповідальність. Якщо порушує закон, процедура імпічменту, тимчасові слідчі комісії, контроль парламенту, за діями президента і виконавчої гілки влади, яку очолює президент. Оце та структура, яку, на мою думку, треба сьогодні країні для того, щоб відновити керованість країні, відновити владу, припинити хаос, навести порядок і відновити мир в країні, добитися миру і звільнення від окупації наших територій. А коли нам пропонують парламентсько-президентську, президентсько-парламентську, кому треба те гниле болото? Подивіться, вони там коаліції нема сьогодні в парламенті. Хто на себе відповідальність бере? Отримують космічні зарплати, а коли питаєш, хто відповідає за те, що в людей нема роботи, немає зарплати, за те, що молодь виїжджає за кордони, не знайдеш крайнього. Одні кивають на парламент киває на уряд, інші кивають на президента. Так а хто відповідав в країні? Хто несе відповідальність за той бардак, який сьогодні є в країні? Тому люди, українці, повинні чітко знати, хто відповідальний. Якщо президент відповідає, значить у нього всі повноваження. А не перекладають один на одну відповідальність, а страждають від цього українці. Тому, щоб припинити хаос, бардак, треба відновити порядок, відновити закон, відновити жорстку вертикаль влади, яка буде відповідальна перед людьми. Президент очолює уряд, посада прем'єр-міністра ліквідовується, скорочується чисельність міністерств до 10, скорочується чисельність депутатів 250. Я, як президент, несу перший закон про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії. Парламент буде погоджувати призначення, матиме контрольні, сильні контрольні функції, але відповідальність нестиму я, як президент, а не парламентське болото, де займаються корупцією, ділять бабки, ділять посади і гендлюють долями людей, в результаті чого мільйони українців не можуть нормально жити на своїй сім'ї. І саме тому в цей день, в День Конституції, отут ми, на цій землі, Славетній Лубенській, звідки Скоропадський пішов,
до влади, я вважаю, один із найсильніших гетьманів, на жаль, недооцінений. От я буду новим Скоропадським, який наведе порядок і припинить цей хаос і розвал країни. Моє завдання – об'єднати країну і зшити її залізною рукою, навести порядок і припинити той бардак, в результаті якого страждають мільйони українців. Бо коли нам влада розказує про економічний розвиток, про світле майбутнє, хто буде робити світле майбутнє? Мільйони людей по закордонах працюють, молоді сім'ї дітей не народжують, тому що немає державної підтримки, тому що немає ні допомоги, ні можливості свою дитину поставити на ноги і прогодувати. То про яке світле майбутнє можна говорити, коли людей скоро не буде? І всі біжать від цього хаосу і бардака. Тому для того, щоб відновити країну, зробити її сильною, треба навести порядок, припинити хаос, відновити керованість держави, державне управління, жорсткий порядок, щоб людей на вулицях не грабували, щоб людина не боялась вночі до хати йти, як колись ми в дитинстві. Я із станції веду в 2 години ночі. Село темне, світла нема, нічого немає, ти нічого не боїся, йдеш. Ти знаєш, що на те ніхто не нападе, не пограбує. А сьогодні серед білого дня в пенсіонерів пакунки ті нещасні з магазина кусок хліба купила без масла, і той виривають із рук. Чи в хату залазять. Останні гроші, які на чорний день збирали, і ті витягують. І не знайдеш, хто захистить людей. Тому що всі отримують космічні зарплати, і ніхто ні за що не відповідає. Цей бардак треба припиняти. І наводити порядок в країні, відновлювати керованість і зробити так, щоб влада працювала людей, на людей, а не на себе. Я вважаю, що мої пропозиції, які зараз отут на Лубенській землі ми виголосили по конституційній реформі, дадуть можливість відновити порядок в країні, об'єднати її, навести лад, припинити хаос і бардак. І я хочу, щоб ці мої пропозиції почули всі українці. Коли є приказка, да, вибачте, що російською, у сім'ї нянек дитя без лаза. От коли перетягують між собою владу, повноваження і борються за, як лебід, рак і щука, від цього страждають українці. Я хочу, щоб люди не страждали, щоб люди заробляли, щоб жили в своїй країні. Для цього я пропоную конституційну реформу, сильний президент, глава виконавчої влади, сильний парламент з контрольними повноваженнями, ліквідація посади прем'єр-міністра, скорочення чисельності депутатів, скорочення чисельності міністрів, відкликання депутатів, жорстка відповідальність за той бардак, який сьогодні є. Я хочу, щоб наші люди достойно жили в країні. Не буде сильної держави, коли не буде сильної влади. Там, де хаос, там, де анархія, там, де бардак, там завжди бідність і розруха. Хочемо жити достойно, хочемо відновити економіку, хочемо, щоб люди працювали і заробляли. Має бути законний порядок і керованість державою, а не махновщина, яку ми сьогодні бачимо в нашій країні. Тому, як ви правильно співали, що в нас немає іншої України, але ця Україна повинна наша бути достойна. Достойна. Для цього треба, щоб був порядок.